Умова смаку і безпечності шашлика – вдалий вибір м'яса. Найперша умова – воно повинно бути свіжим. Треба вибрати шийну м'якоть, саме м'якше – шийна м'якоть або крижівочка. Верхушечка, що кажуть, задньої шиночки. Теж воно буде ніжне і м'яке м'ясо. Дивіться, перше все, то є шийка. Хто хоче жирніше м'яско, то він таке от бере шийку, дуже гарне, зачищене м'ясо. Якщо хто хоче пісніше, зразу йде такий вершочок задньої шиночки. Так само, ну, дуже гарне м'ясо, або такі, такі вже тверді вже йдуть на якісь запікання, не таке. Найкраще на шашлик брати свинину, а от хто полюбляє сухувати і пісне м'ясо, то зійде і телятина, розповідають продавці тернопільського ринку. І крім того, що порадять, яке м'ясо найкраще обрати, то ще й рецептами смачного шашлика можуть поділитися. Простий спосіб. Беру, наприклад, шейку, беру спеції східні, нарізаю цибульку дрібно, кидаю м'ясо, цибульку, потім солю. І беру, виминаю руками, так, щоб пустила цибуля сік. Потім вкидаю спеції і, наприклад, десь на 3 кілограми шашлика лимончик сік видавлюю і буквально за годинку-дві воно вже готове. Продавці запевняють, м'ясо у них лише свіже. Це підтверджує і дирекція ринку, яка несе відповідальність за його якість. На Тернопільському міському ринку в м'ясному відділі найширший асортимент м'яса. Облаштовані місця для торгівлі. Облаштована холодильна камера для його зберігання. Хоча обрати м'ясо, яке підходить саме на шашлик, головне, не менш важливо, як його приготувати. Шкідливий шашлик пересмажений, адже тоді м'ясо у ньому не тільки втрачає всі поживні речовини, а й погано впливає на печінку, застерігають лікарі. Загалом же шашлик у розумній кількості і час від часу навряд чи завдасть більшої шкоди, ніж інші продукти. Більше того, правильно приготований шашлик знижує ризик виникнення серцево-судинних захворювань і артриту, стверджують медики.